Кордон на замку. Проте є шпарини. У Києві на Майдані Незалежності затримали двох співробітників телеканалу «Росія-24». Журналістку Ксенію Колчину та оператора Максима Гринкевича затримали під час зйомки мітингу біля стели Незалежності представниками громадського формування «Київська міська варта». Була зафіксована знімальна група каналу «Росія-24». Був зроблений дзвінок на гарячу лінію СБУ. Приїхали співробітники, які спільно з працівниками міліції доставили даних осіб для подальшої перевірки до Печерського РОВД. За словами Руслана Загороднього, журналістів, як то кажуть, впізнали в обличчя. Вже не вперше вони з'являються на телебаченні з проросійськими новинами про Україну. Під час затримання опору телевізійники не чинили. У СБУ затримання так званих журналістів із Росії не коментують. Варто зазначити, що низці співробітників російських каналів в'їзд на територію України заборонений. Проте їм тут як медом намазано. Адже зробити репортаж із центру столиці і видати в ефір чергову байку про бандерівців – ой як необхідно для того, аби не втрачала обертів пропагандистська машина. Як саме та з якими документами російські медійники перетнули кордон, поки невідомо.